Розпочався 2016 рік Мавпи. Розпочався новий сезон подорожніх замальовок. Чаю, діліться традиціями. Ну тут прийнято завжди відзначати Меланію. Кожного року готують гарне. І чого рік? Наприклад, сьогодні рік мавпи, готують мавпу. Минулого року не було в зв'язку з воєнними діями. А так взагалі дуже гарно і цікаво проходить. Завжди прийнято варити юшку. От таке. Ну так, взагалі то дуже цікаво перебирається. Кожна вулиця, кожен ставить виставу. Як ту красуню звати? Оксанка. Так. Скільки тобі років, дівчино? Вже майже рік? Немає, тільки 11 місяців. Так. Христос рождається. Славімо його. Нині у вас така цікава програма і в Усті, і в Горошеві. Так. А чим відрізняються традиції цих двох сіл? А ми не знаємо, чи відрізняються насправді від Горошеві. Ми в Горошеві ніколи не були. Ми лише були в Усті і знаємо, що дуже гарно. Друзі, мавпенята! Скільки тут нині мавпенят? 12. В Усті щороку, відповідно, який рік якої тваринки перебираються на ту тваринку, так? Так. Тут є найменшенькі, найбільшенькі мавпенятка. Який головний мавпун? Наша мама! Це головна, так? Так. Найстарша мама. Старша мама. Це не більше дорі. А найменше. Так. Хто організовував ту цю виставу? Ми всі мавпеня разом. Ми всі разом. Ви всі з Устя? Так, ми всі з Устя. Наша програма «Подорожні замальовки». Ми мандруємо селами Тернопілля, так, і ділимося враженнями від того, наскільки класно можна відпочити в тому чи іншому селі. А які гарні традиції, а що можна побачити, а кого почути, чим Устя особливе? У нас гарний краєвид. Особливо літом. Так, гарний краєвид, можна відпочити на природі, на Дністрі. Ну і, звичайно, на Різдвяні свята. Особливо на Маланку зараз. От ми зараз ще поїдемо до Горошової. Так. Програма Устя і програма Горошової. Вони так чи інакше відрізняються? Чим? Старша мама мавпа. Майже нічим. Мій батько з Горошеве, мама з Устя. Це все сказано. А який кілометраж з Устя до Горошової? Скільки? 8 кілометрів. Той, хто любить мандрувати і від свята до свята, то 8 кілометрів, друзі, подолати дуже швидко, правда? Ми, мабуть, і пішки зайдемо, щоб подивитися, що робиться в Горошеві. Дівчатка, хто звідки? Хмельницька область. Іван Пусте. Іван Пусте. Ділись враження, у вас є такі традиції? Є, але не в таких масштабах. В чому різниця? В тому селі і тут? Ну, різниця в тому, що в нас це не проходить якесь масове дійство, просто люди переодягаються, співають щедрівки, ходять від дому до дому, вітають всіх. На Хмельниччині які щедрівки у вас співають? Чого бабуся, мамуся вчила? Ну, добрий вечір тобі, пане господарю, щедрик, щедрик. А, не пам'ятаю більше. Такі, як на Тернопільщині, правда? Дівчатка, чи вміють гарно в Усті зустрічати гостей не лише сусідніх сіл, а сусідніх областей? Вміють. Чим прийматимуть сьогодні? А ми не знаємо, чесно. Ще не знаю. Кажуть, що має бути добра юшка. Так, досліджуємо нинішню кухню на Меланії в Усті. Що там кипить? Кипить, напевно, уха. Не напевно, а точно уха. А там десь є наші лікарі, ще, може би, прикликали їх сюди, до цієї ухи, щоб вони дегустацію якусь зняли. Ваші лікарі? Так. А що то нині лікарі варять уху? Лікарі дегустацію знімають, а варять прості, смертні. А, лікарі знімають дегустацію, чи ми не отравимося? Так. А що з того приводу є жарти в Усті?
Рибку зловити трошки вам? Так. Ви скажіть, з якої риби? Тут судачок, щучка, більше нічого інакше. А судак звідки? З Дністра. Є судак? Ну, а як же ж? Файно. От дивіться, ми ще сьогодні потрапимо до Горошової. Як кажуть, де ліпша юшка? В Усті чи в Горошовій? А ви попробуєте. Якщо попробуєте, от тут є щучка. Шановні глядачі, зараз я покуштую рибки і ухи в Усті, а далі в Горошовій. І ми подивимося, хто нині переможе. Дегустацію. У нас край дуже гарний. Є річка Дністер. Є скали для от цих, що літають, прекрасне місце. Ну, є для рибалки прекрасне місце. Взагалі наш край дуже гарний. Віддихнути можна на всі 100. Ну, як кажуть, завжди гості запрошуємо. Там люди багато приїжджають із Польщі віддихати. Так, сюди, так, так, до нас. Тут дуже файні місця є для відпочити, просто-напросто. Тут є внизу такі файні місця, що люди спливають, віддихають. Ну, з файними враженнями їздять. І кажуть, що не треба їм курорту ніякого, так, нічого. Треба почекати трошки. Хвилин 10-15. Буде. Добре. Перевіримо далі в Горошовій, де ліпше, так? Ні, як такої юшки ви ніде не їли. Традиції культурні, так, які присутні в Тернопільській області, і ми повинні ці традиції продовжувати. Я хочу сказати, що я виріс в цьому краї, так, сам брав участь у цих дійствах в Маланці, і тому, ну, мій обов'язок, напевно, і я десь повернуся додому, так, і хочу сказати, що на сьогоднішній день ми приймемо рішення про те, що ми закладемо програму фінансування свято Маланки на рівні святкування Лемківської ватри. Тобто, що ми фінансово могли підтримати ті добрі традиції, які сьогодні є на Тернопільщині. А пам'ятаєте першу Маланку вже свідомим хлопчиком, на якій ви були? Так, у 8 класі. Коли в школі честі, це була моя перша Маланка. Ми до вас з подорожніми замальовками мандруємо Тернопіллям. Зазвичай ми мандрували теплішу пору, а це перший випуск 16-го року і потрапили на ваше таке файне дійство. Розкажіть, яка у вас нині програма, бо ми так трошки їдемо до Горошової. У нас традиція така. На Меланії у нас збираються карнавально, ставлять вистави. Які ролі хто має нині? Різні ролі. У нас сценка «Коти з хати, миші в танець». Так, це мій клоун. Це я його. Це моя жінка. Це я Сонька. Я їх дружина. А це наша пані Параска. Вона така в нас дуже видна в селі, така газдиня. Вона дуже гарно, смачно готує і таку ми сценку граємо. Може, пам'ятаєте, ви з Устя? Так. Зуся, яке звінчування ваше, яке тут говорять, під старий Новий рік? Вінчую вас щастям, здоров'я, святим Рождеством, Ісусом Христом. Проводимо багато літ, від багато літ до 100 літ, поки Пан Бог не знищить життя і вік. Діліться, чия коза? Моя коза Кирилова. Як то козу звати? Козу Мар'яна. Добре молоко Мар'яна дає? Не дуже добре, але може мої кумі маска буде добра. То молода коза чи з вислугою років? Є молода. А що Мар'яна? Пісня. Бо пісня така про Мар'яну, про козу Мар'яну. Нині Мар'яна має якусь роль? Так, має. Діється? Діється. Я приведу Мар'яну до цієї газдині і скажу їй, що кізя дає молоко, а вона має робити омолоджуючу маску. А я кажу, навіщо вона цей тріпер до хати мені привела? Я ж зроду молока не пила, а вона мені привела її. Отак, це така у нас має бути сценка, що я украла, Кирило украв козу і привів до куми. Дівчата, любите такі забави? Любимо, дуже любимо. Це наша традиція, устянська. Так. Зараз батьків з дідів, прадідів. Файної вам забави. Дякую вам так само.
По-перше, ми стоїмо напередодні нового 2016 року Божого за старим стелем. Звісно, що свято Маланки, це ми знаємо, з поганського прийшло. Але показано народну творчість, народну, скажімо, мудрість, творчість, вимислі, мистецтва. І, звісно, хотілося б, щоб так само, як ми святкуємо, гарно, активно брали в Різдвяних, Йорданських і святкуванні Нового року, де ми засіваємо десь гарні християнські традиції. І саме основне, щоб цими нашими, скажімо, актами доброї волі, пожертви, що ми показуємо, кого ми, діти нашого роду, не встидались нашої традиції, але, звісно, доповнювали і вже в християнському значенні, ми їх святкували більш, скажімо, побожніше, більш красивіше і розвивали тим самим нашу культуру. Нація гине не від куль. Нація гине тоді, коли пропадає мова, коли пропадають традиції, коли зникає віра. Бо саме традиції і віра є основою, стержнем будь-якої нації і, в першу чергу, нашої української. І тому мені дуже приємно, що ви на цьому ентузіазмі зберігаєте традиції. Гордівливі, веселі люди в усі. А зараз подивиться? Тоді ви оціните. Ще не йдіть, не ходи, будьте, та будете бачити все. Сьогодні приємно, що я стою на цій сцені в особі голови об'єднаної громади, що ви мене запросили сьогодні на таке хороше дійство, масове дійство. І мені приємно те, що ви з розумінням поставилися до тих реформ, які розпочалися в нашій Україні. Почався свіжий новий сезон в подорожніх замальовках. Нині ми на Меланії, в селі Усті, а далі помандруємо до Горошової. Ми вже прибули з оцим автомобілем до Горошової. Тривають подорожні замальовки. Ми на Меланії, Горошові. Владислав, один з гостей. Скільки йому? 7 місяців. 7 місяців. Свіже повітря, добра територія. Дуже. Тільки болото, холодно і треба їхати додому, не з цими дітьми тут знаходитись. Але трішечки побудете ще, поки що не геть пізно. Говорять, що тільки починається, так що треба подивитись. Дівчатка, ви з Горошової? Ні. Ні. Звідки? Вона з сусіднього села, я приїхала, живу в Італії. Поділіться, ви родом з Горошової? Так. Ваша територія знана оцим карнавалом, особливим святкуванням Меланії. З дитинства пам'ятаєте це свято? Звичайно. Ну, наприклад, для мене це, оскільки я живу в Італії, для мене це як їхати додому, коли ти відчуваєш що цей настрій, цей святковий, як вам сказати, я не можу передати це словами. Тому що коли приїхала на Різдво додому, тобі приходиш десь колядувати, оці всі перебрані, ці наші традиції, нема ніде такого. Тільки от ми. Ну, є, звичайно, в Україні, але це все, дивіться, кожного року вже менше, менше і менше робиться. Просто хочеться, щоб на Україні відтворювали, щоб було, щоб люди збиралися, щоб не забували наші традиції. Тому що такого, як ми маємо, ніхто не має. Звідки ті такі красиві собаки? Як звідки? Ми вже всі гроші роздали там на переправі. Від Мелічку на Путіна полюють. Тепер ви розлітаєте мелі. Хлопці, звідки ви? З Горошові. Горошівський, так? І всі троє? Всі.
То ваші домашні собаки такі великі? Ну. Як звуться? Вони не нічемні, правда, лякаються тільки хлопівок, так? Ну, так. Да. Розкажіть про ваше святкування і ті ролі, які нині виконуєте. Ми розуміємо, що в Україні війна, але є місце свята, так. І я думаю, що ви нині в тих ролях, правда, все рівно відчуваєте, як хлопцям там. Так, відчуваємо. Ну, у нас таке святкування, і воно продовжається і буде продовжатися. Воно всі часи було таке святкування. Кажуть, що Мелані і Горшові свято найбільше в Україні. Так, правильно. Саме більше в Україні свято. Вітаю всіх з старим новим роком. Хочу побажати, щоб в цьому році збулися всі мрії, всі задуми кожного українця, щоб нам вже нарешті стало таке все спокійніше. Ну, щастя, любові, кохання в новому році. Ми просто хочемо цим показати, що Путін рано чи пізно він піде з тої влади, розумієте? І це рано чи пізно закінчиться. Якщо не цього року, наступного, ну максимум 2-3 роки його просто не стане. Воно просто до того всього йде. Ми просто хочемо його, ну, ми засуджуємо ті всі дії, що він робить тут нас на Україні, на території нашій. Маланка до Горошової приходить з діда-прадіда, вродлива в українському строї у товаристві фольклорних персонажів. Відколи світ стоїть, відтоді й Маланка на селі. Предки вважали, що перед Новим роком у космосі настає хаос. Звідси й давня традиція перебирання. Парубки перевдягалися на Маланок, дівчата – на Василів. Кожна вулиця готувала свої композиції для карнавалу. Нині не обходиться без політичних персонажів. Святкують, починаючи з Різдва, а на свято Хрещення Господнього усіх Маланок чекає освячена купіль. Центральна постать нинішнього свята, правда, цього року Маланка одна, так? Кажуть, так. Що у вас деякі роки було кілька Маланок. Так, у нас є 5 партій, кожна партія має мати свою Маланку. Ну, цього року так вийшло, що тільки одна Маланка вийшла. Якась золота, ні? Ну, можна сказати так. Чому саме ви? Ну, так вийшло. Ми свою партію йдемо тільки. Так, ми тільки третій рік, є ще кому йти, можна так сказати. Ще молоді. Як збирали, як складали? Ну, збирають довго, можна сказати. Ну, мене збирали приблизно 2 години. От на голові це все намотати дуже тяжко. Так що це зайняло приблизно годину. Що то таке намотати, що тяжко? Ви би побачили цілий процес, треба було тоді приходити. Треба було тоді кликати? Так, ми не знали, що ви будете. Таке. Хлопці, ви горошівські? Так, ми з Горошови. Тут всі, ну, ми ті, що ходять плясати, можна сказати, то ми всі з Горошови, всі хлопці, можна сказати. Де вчитеся, де працюєте? Ну, я вчусь в Чернівцях. В Чернівецькому національному університеті імені Федьковича. Яка буде спеціальність? Я еколог. Це чудово. Це Маланка такий туристичний, екологічний напрямок. Так, так. Якраз файно пасує до нашої програми. Так. А гусул? Гусул в Хмельницьку навчається на юридичному факультеті МАУП. Ви будете ще якісь ролі грати? Ні, не буду. Цього року ні. Не померзли? Ні. Як гартуєтеся? Що смачненьке їсте, щоб не хворіти? Їмо все, їмо юшку, дуже смачна горошова юшка. Попробуйте обов'язково. Рибна? Так, рибна, дуже добре. Коти люблять рибну юшку. Ми вже куштували в Усті цю рибну юшку. Ще попробую у вас і зіставимо, де ліпша юшка. В Усті чи в Горошові? А кошенята кажуть, де ліпша юшка? Перевіримо. Ситуація така. Ми годину тому були в Усті, так, і куштували там рибну юшку. Ну. І казали куховари, повари в Усті, що в них ліпше, як вас. Мусимо дегустувати ще вашу. Питань нема. Ого-го. Ага.
стакан, дай, стакан. Друзі, ми мали спробувати, яка юшка ліпша, усі чи грошові. Зараз буде відбуватися дегустація. А як попечуся? Горшова. Я вам скажу так. Це з ляща, там та щуки і судака. Ну обидві такі перчені. Василю, це така сама перчена, як в Усті. Ми ж українці. За приправами, так? За перцем, сіллю. Такі дві потужні ухи, я навіть не знаю. Та ви двох на першому місці, чесне слово. І дві такі гострі причені юшки, що аж в горлі треба. Від такої юшки вмирають всі бактерії. Юшка для життя, для розвитку, для сили. Українці, дякую вам. У вас такі чудові костюми, такі файні українські костюми. Як звучить та музика, треба братися за ручки і танцювати, бо померзнете. Ми не змерзли, тут дуже весело і файно. Файні дівці, файно в пілці, а ще ліпше в сукні з хустинів українських. Танцюють, незважаючи на калабані, на болото, на вологу, так, на сільське місиво. Ті дівчата, ой! Ті дівчата, які люблять танцювати, не мають на зваді, правда, ні погоди, ні умов. Молодці дівчата. Умови, трошки, да. Так. Горшівські? Ні, колінківські. Колінківські обоє? Так. Ви перший раз на такому параді, так, на такому карнавалі? Так. Діліться враженням, діки. Дуже класно, дуже гарно, все. Ми навіть не... Навіть не думали, що навіть на такому святі, що буде такі гарні. Чим добиралися? Як доїжджали? Своїм транспортом. Дуже сподобалося, дуже. Дуже нам тут це сподобалося, дуже гарно, дуже. То циганки? Святами вас, з Миланкою. Дякую, взаємно. В Вільхівцях. Як святкуєте? Як відзначаєте? На Василія, на Меланії? Є різниця з Горшова в Вільхівці? Різниця є, не таких масштабів. Так, також сходяться діти, Меланка є, але не таких масштабів. Тобто можна сказати, що Горшова об'єднає, правда? Села району, так? Так, Горшова об'єднує. Христос рождається. Славімо я. По кому барабан? По Путіну. Сильніше бий! По Путіну! Путін хто? Путін я хуйло! То гетьмани? Так, гетьмани. Є ота гетьманська кров хлопців з Горошови? Так, звичайно, на Західній Україні є гетьманська кров. Ми є бандерівці, погоджені від козаків. І друг мій так само за гетьмана. Він є, грає. Гетьмана якого? Богдан Хмельницький. Хлопці, кожного року перебираєтеся? Кожного. І кожен раз щось інакше? Кожен рік інакше, так. Да. Ви від маленького в тому дійстві, правда? Як змінюється Горошова? Чи на ліпше? І саме свято, як ви відчуваєте? Найгірше. Змінюється, чим більше люди підростають, менші, старші, ми стаємо вже більше. Перебираються інакші костюми, інакше все. Гуцул, солдат, ви бачите, гетьмани. Якщо ви перебиранець, так, то ви можете говорити, що хочете, бо вас точно ніхто не впізнає. Не впізнає. Так, ваші міркування про сільську владу, про сільського голову, про районного. Так, голову. Так. Можете говорити все, що хочете, але правду. Вже, я пишаюсь дуже своїм селом, голова сільської ради нормальний, може бути ще краще. Коротше, все добре, все влаштовує, нічого поганого нема, святкуємо, відриваємося. Ви маєте можливість порівняти в минулих роках, коли відбувалося, за вашого маличку і зараз. Як змінюється те свято? Наліпше чи навпаки? Трохи зміліло? Поганіще. В чому саме? Ну, нема тої веселості, нема воїна там на сході.
Його народ збентежений. Що тут? Така веселість. А як Меланки відбувалося, як ви були малий? Ну, весело було, весело, перебраних було багато. А на кого перебиралися? Ну, всякі ведмеді були, коні були. Більше на тварин? Ну. Маєте горошиську, ялиночку живу гарно, правда? Правда. І свято нині. Дуже гарне сьогодні свято. Оце так надувся і прийшов на свято. Дімочка. Дімочка Горошівський? Ні, ми не Горошівський, ми з Більча Золотого. Приїхали сюди подивитися на гарну Меланку. Нам дуже сильно тут подобається, ми вже пару років сюди приїжджаємо. І наш Дімка цього року теж з нами приїхав. Скільки йому? 2,5. Ти вже великий. Дай здоров'я. Вітаємо тебе святами, друже. Щоб ти був здоровий, розумний, мамусю слухав і не плакав. Йдемо і дивимося, що на Горошівському ярмарочку на Меланці. Тут є півники солодкі. Які великі зайці. Тут на ярмарочку грошові просто окрасою усіх столиків, оті солодкі людяники, ще знаєте. Цукерочки, так, ще мої бабки формочка. Саме виготовляємо, саме робимо. Дуже вкусні. Це з маленьких з компотика цукерочка, то з цукор і водичка. Прекрасні цукерочки. Як вас звати? Марія. Яка хімії нема в цих цукерочках, дійсно можна їсти. Поки що, друзі, крім домашніх людяників, смоктунців, свого цукру і різних соків, сиропів, решту все столи китайські, горошові та й на ярмарочку. Але так чи інакше, це свято, це об'єднання сіл довкола, і не лише сіл, тут приїжджали гості з інших районів і областей. Карнавал триває. Дівки, а де ваша Меланка? Давайте руки. Свято Меланії у Грошовій – одне з найбільших зимових фестивальних дійств в Україні. Правда, цього року воно відбулося в менших масштабах і за кількістю гостей, і за насиченістю програми. Добрий вертеп повеселив і про ситуацію в Україні нагадав, а веселий танок закрутив і малих, і старих під запальні українські мелодії. Місцеві куховари частували усіх неперевершеною дністровською юшкою. Кожна Меланка має своїх друзів, парубків і музиків. Поспілкуватися з Меланками можна тільки до 12-ї ночі, потім усі ряжені відправляються на гостину до неодружених дівчат. Дівчатам має бути вже 13 років, саме тоді під їхніми дверима проспівають пісню «Меланка і гості». А що далі? Далі танці. У танок хлопці запрошують усіх дівчат та жінок, що є в домі, і так три рази під барабан та гармоніку. Господарі частують гостей фруктами і цукерками. Зранку до церкви прийдуть дівчата палити дідуха, та танці продовжаться знову. А до Меланки приведуть Василя. Друзі, ми мандрували Борщівщиною, гостювали в Горошовій, нині була Меланія. Свято Меланки! Ось вона Меланка, ось її братія. До нових зустрічей в ефірі, до нових подорожніх замальовок. Па-па!